На виставці «Великі пейзажі» запорізький художник Олександр Глухов представив більше 20 картин, написаних маслом. Чоловік каже, малює з 2005 року і завжди експериментує з матеріалами та жанрами. На експозиції в основному зображені пейзажі Запоріжжя та області. Деякі картини об'єднані в одну тематичну композицію. Я хотів зробити як триптих. Картина «Велика стара верба» – це як середина. У неї є око. Вона передає відчуття, ніби дерева живі. Праворуч повинна бути картина «Дубовий гай», а з лівої сторони – хортицькі плавні. Але дівчата так розвісли, що вийшло ще краще, ніж я задумав. Загалом я планую у майстерні потім ще дописати картину з вербою. Великі картини – це мій експеримент. Великі картини писати не так легко. У них є проблема. Вони при малюванні можуть перетворитися просто на килим. Більшість представлених робіт написані протягом 3 останніх років. Серед картин є й репродукції на полотна відомих митців. «Червоний виноградник – це копія Ван Гога. Чому червоні виноградники? Тому що це була єдина картина, яку він продав за життя. Багато людей кажуть, що картина не схожа на роботу Ван Гога. Я намагався її зробити більш спокійною, ніж на оригіналі, без експресії. Ван Гог хворів, а я, як з боку здорового художника, намагався передати». Серед експозиційних робіт в туристично-інформаційному центрі є і картина подруги художника Наталі Гуйтур. 21-річна дівчина вчиться на невролога у медичному університеті, а у вільний час малює. Це картина «Еден», вона називається «Еден». Що для кожного є свій «Еден»? На цій картині зображена моя подруга. Це картина, я дарунок їй зробила. А ця картина, вона така трошки чарівна. Якщо прийти подивитися на неї віч-навіч і закрити одну половину обличчя, буде один вік жінки. Якщо закрити іншу половину обличчя, буде інший вік жінки. Дуже позитивні враження від робіт. Справа в тому, що, скільки я знаю цю людину, він завжди ходить і малює у будь-яких місцях. Це мені подобається. Ти ніби дивишся на картини і дивишся ніби вглиб себе. І ти відчуваєш цю природу, як ніби вона є насправді. От зараз зима, а тут і осінь, і весна, і літо. І от це дуже подобається. Виставка «Великі пейзажі» у туристично-інформаційному центрі експонуватиметься до 15 грудня. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.